Кінокиїв. Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кінокиїв. Уікенд. На Київ-ФМ. Друзі, всім привіт! З вами мене Микола Полосін. Це проект «Кіно Київ», у якому ми щотижня говоримо із кіномейкерами, так, із кінопрофі, з тими людьми, хто створює, розвиває, організовує кіно. І сьогодні будемо говорити про фестивальне європейське кіно, а саме французький кінематограф вже з 3 лютого завітає у Київ та інші міста. Будемо говорити із програмним директором фестивалю «Вечори французького кіно» Ілля Дядик. Привіт! Привіт. Так, одразу зорієнтуй, програмер і програмний директор – це одне і те саме? Ну, в принципі, так. Програмний директор трохи головніший за програмера. Ну, для у зв'язку з тим, що, в принципі, у нас в компанії одна людина займається програмою, то я і інше. А, тобто ти два в одному, і програмер, і програмний директор. Так. Програмер і програмний директор – це ті люди, які передивляються фільми і які підуть на фестиваль, чи не так? Так, передивляються фільми і домовляються про покази на тих чи інших подіях. Як це відбувається? Трохи із свого досвіду. От зараз фестиваль французького кіно, так, французькі вечори французького. Ти береш якось у розрізі року, наприклад, чи більш короткого терміну, що показувати на цьогорічному 17-му, наприклад? Ну, у нас насправді два великих проекти французького кіно. На весні це «Французька весна», аван-прем'єри, а взимку це ось «Вечори французького кіно». І тому, відповідно, треба готувати фільми для двох проєктів. Але так, зазвичай, протягом року-півтора я відбираю фільми спочатку для одного проєкту, ось на теперішні «Вечори французького кіно», а пізніше це буде «Французька весна». Це різні фестивалі, Берлін, Канни, є спеціалізовані кіноринки «Юніфранс» в Парижі, де також показують французьке кіно. Так, так. Ну, з французами досить, з однієї сторони, легко, тому що фільмів там багато, тобто є з чого обрати. Mm-hmm. З іншої сторони, їх трохи забагато, і тут треба від чогось відмовлятися. Але вибрати є з чого. Ну, і ти маєш якісь свої вже критерії, да, з досвідом, як ти відбираєш фільми, наприклад, тематика, я не знаю, жанри, актори, режисура, перемоги на фестивалях? Ну, тут досить просто. В першу чергу, звісно, це мають бути нагороди кінофестивалів. З іншої сторони, хочеться якось задовільнити всі вимоги глядачів. Mm-hmm. І тому я намагаюся відібрати щось простіше, легкіше, яке б задовільнило широку аудиторію, а з іншої сторони, ти хочеш взяти і декілька фільмів таких супер-артхаусних для яйцеголових сінефілів. Так. Ага, окей. Давай поговоримо про «Вечори французького кіно». 17-й фестиваль, який стартує вже 3 лютого, він триватиме до кінця лютого, так? Ну, трошечки зайде на березень. Ага. У нас 7 міст. Це Київ, в кінотеатрі «Жовтень» ми показуємо фестиваль. А паралельно з Києвом стартує Харків та Львів. У Львові це «Планета кінофорум», у Харкові це «Мультиплекс Нікольський». Далі у нас піде Дніпро, Одеса, Запоріжжя і Рівне. Ось цих 7 міст. І в залежності від дат, підтверджених кінотеатрами, ми проводимо фестивалі в кожному з кінотеатрів. Окей, про міста ми ще поговоримо, в яких відбудеться так фестиваль. Давай повернемось до Києва. Тут він проходитиме у кінотеатрі «Жовтень». Ну так, на жаль, в Києві наразі залишився один фестивальний кінотеатр, який постійно працює з таким контентом. Це кінотеатр «Жовтень». Ну, але який легендарне місце в кінотеатрі «Жовтень». Мені здається, багато асоціацій саме в тому числі з фестивальним кіно. А 3 лютого стартуєте ви, відкриття. Розкажи, будь ласка, про формат, да? Бо минулого року, якщо не помиляюсь, онлайн пройшов фестиваль. Так, «Вечори французького кіно», 16-ті «Вечори французького кіно» в минулому році відбувалися в онлайні, оскільки у нас там був черговий сплеск пандемії. В цьому році у нас знов сплеск пандемії, mm-hmm. але наскільки нам дозволяє законодавство, ми можемо все ж таки залишитись в кінотеатральних форматах. Тому ми дуже раді показувати кіно на великому екрані. Тим паче, з досвіду у нас декілька онлайн-проєктів в цьому році відбулося. І ось відчувається, що люди трохи втомились від онлайн-переглядів. Кількість глядачів в онлайн-форматі все ж таки суттєво менші, ніж були на початку пандемії.
Сподіваюсь, це відобразиться на глядачах нашого фестивалю, їх стане більше. І так, будемо в кінотеатрах показувати кіно. Супер. На відкритті це спільний проєкт, да? Розкажи, хто його організовує, власне, і що буде на відкритті. Можливо, ті люди, які нас почують, побачать, да, ми проанонсуємо, зможуть також зрозуміти по відкриттю, і там вже будуть якісь перші покази. Так, відкриття. Взагалі фестиваль ми проводимо спільно з Французьким інститутом в Україні. Так. Це культурна організація, яка вчить французькій мові, французькій культурі. Але саме відкриття ми робимо спільно з Українським тижнем моди, оскільки відкриваємось ми картиною «Висока мода». Вау. Наталіб. Це вперше ви з тиждень моди Ukrainian Fashion Week, да? Так. Це вперше у вас така колаборація. Так, це так вийшло, що в цьому році у нас є фільм про моду. Цікаво. І це було зрозуміло, що нам треба з ними співпрацювати, тим паче їх дати співпадають з нашими відкриттям їх якраз 2 лютого. І, тобто ми синергії, у нас чудова синергія. Клас. І по датам, і по тематиці. Клас. Окей, хорошо. По формату офлайн. Офлайн буде, скажи, ну, як на твою думку, да? Є багато експертів, кіномейкерів приходять, і я питаю, бо зараз то онлайн, то офлайн, то онлайн, знаєш, оці качелі. На твою думку, в чому плюси саме онлайн, і що для кіно краще, онлайн все ж таки, чи офлайн, і чому? Ну, я як поціновувач мистецтва кіно, звісно ж, виступаю за перегляди фільму в кінотеатрах, на великих екранах, в темних залах, тому що якість сильно відрізняється від перегляду вдома. В першу чергу вдома ти завжди захочеш піти зробити чай, більше шансів, що ти почнеш відволікатись на телефон, на ще щось, а в кінотеатрі ти краще зануришся в цю магію кіно і будеш дивитись більш уважно. Тебе не буде нічого відволікати, навіть якщо, не знаю, хтось позаду буде сидіти з попкорном, шансів, що ти зможеш насолодитись фільмом краще, глибше, саме в кінотеатрах більше. Ну, оцей момент ти сказав про попкорн. Я ходив на «Стоп-землю». На «Стоп-землю» ходив з дівчиною, і коли вже сіли, а досить був забитий кінотеатр, це, до речі, був жовтень, і коли вже сіли, фільм почався, а я був з чіпсами, знаєш? І я такий, щоб не заважати людям, акуратненько відкриваю, але розумію, що то ще гірше. Я такий, хлапсь, відкрив, ну і потім потроху, але все одно ти розумієш, що там хочеться щось пожувати. Інколи просто без нього йдеш, але... Ні, я нічого проти не маю, до речі, я нічого проти попкорну не маю, хоча зазвичай відвідувачі фестивалів не люблять попкорн. Серйозно, да? Так, це є таке, більш таке продуманий, більш глибокий підхід до переглядів. Так, ну, можливо, це пов'язано з тим, що справді артхаусне кіно, воно зазвичай досить дуже часто, воно тихе, і якраз з однієї сторони незручно їсти цей попкорн і жувати, заважати собі іншим, з іншої сторони. Ага. А з іншої сторони, хочеться ж поїсти, це ж все ж таки розвага. Да. Будь-який похід в кіно на будь-який фільм – це гарне проведення часу, і їжа тут не завада. Добре, Ілля, давай поговоримо про гарне проведення часу на вечорах французького кіно, так? Про програму, там я бачив різножанрове кіно, там і мелодраматичний трилер, там і комедія, і драми. Що цього року представити, скільки буде фільмів, ну і коротко про них. Ну, відкриваємося, як ми вже сказали, фільмом «Висока мода». В головних ролях Наталі Бай. Наталі Бай, до речі, приїжджала саме на фестиваль «Вечори французького кіно», здається, 5 років тому. І ось ми показуємо фільм з нею. Фільм зняла Сільві Ояон, це режисерка, французька режисерка, і молода актриса, яка, я думаю, стане найближчий час досить відома, Ліна Кудрі. Вона вже знялась в французькому віснику у Андерсона, фільм, який виходив, здається, в грудні в український прокат. І до того вона вже знімалась в «Особливих». Це також великий французький фільм з Вінсаном Каселем. Ми його показували, здається, так, 2 роки тому в рамках тих же самих вечорих французьких кіно. Ну, «Висока мода» розповідає про внутрішню кухню індустрії моди в будинку Dior. Так, ага. Що, я думаю, всі цікавиться модою і кіно, знаєш. Мають прийти на наш фестиваль. А інший фільм, який мені дуже подобається, це «Коханці» режисерки Ніколь Гарсії, яка, знову ж таки, була в Києві з своїм попереднім фільмом, знову ж таки, в рамках «Вечорів французького кіно», «Ілюзія кохання».
Це попередній фільм. А цей фільм називається «Коханці». В головних ролях Стейсін Мартін та П'єр Ніне і, можливо, стандартний французький любовний трикутник. І трохи трилеру, і трохи кохання. Все, що люблять французи, все, що люблять українці в французькому кіно, на мою думку. Цікаво, так. А для поціновувачів якісного артхаусного кіно «Маленька мама» від режисерки Селін С'ями і «Портрет дівчини у вогні» рік тому здобув нагороди Каннського кінофестивалю і безліч номінацій на премії «Сезар». Дуже камерна картина, дуже лірична, трохи фантастична, про стосунки дочки і матері. Він отримав нагороду ще й Берлінського, ні, точно, в Каннах я переплутав, він був показаний на Берлінському кінофестивалі і там отримав нагороду. «Тріумф», комедія Еммануеля Курколя, отримала нагороду найкращої європейської комедії Європейської кіноакадемії. Розповідає про викладача сценарної майстерності у в'язниці, який намагається перевиховувати в'язнів і готує їх до театральної постановки. А в'язні тим часом планують втекти із в'язниці. А в них там своя постановка. В них там трохи інші плани, і ось хто ж все ж таки переможе. «Лети зі мною» від відомого французького режисера Крістофа Баратьє. В головних ролях Віктор Більмондо, це онук саме того легендарного Більмондо. У нього всі і діти, і онуки пішли його стопами. Історія про допомогу молодого мажора, якого батько змушує допомогти хлопцю, з у якого рак, покращити його життя і самопочуття. Ось такі п'ять історій. Да, от мені от бачиться, можливо, я помиляюся, але мені бачиться, що якийсь контраст є у сюжетах французького кіно. Да? Там в'язні і мистецтво, наприклад, там пафосність, мажори, да, і хвора дитина, да, хворий підліток. Тобто це контраст такий, цікавий контраст, мені здається. Чи це насправді так? Ну, французи справді, ось їх кінематограф якраз, мабуть, відрізняється від фільмів інших країн з такою емоційністю і любов'ю до контрастів. Я згоден. Окей, щодо програми, це 5 стрічок буде, да? Так. 5 стрічок з 3 лютого, ти кажеш, там З 3 по 9 лютого в Києві. З 3 по 9. В Києві фестиваль проходить тиждень, потім буде в інших містах також по тижню проходити. А, народ, тому отак, знаєте, з 3 лютого по 9 в Києві ви зможете побачити ці 5 стрічок, всі або якусь, яку ви оберете, так, а вже в інших містах, хто нас побачить на YouTube-каналі, хто почує на радіо Київ FM, це буде Харків, да? Харків, Запоріжжя, давай вже анонсувати міста. Інші міста України, і, власне, якщо є в тебе якісь там терміни, щоб люди теж знали. Харків і Львів паралельно з Києвом з 3 по 9 лютого, а дати Дніпра, Запоріжжя, Рівного та Одеси ще не підтверджені, будуть найближчим часом, можна слідкувати за анонсами Артхаус Трафіку чи Французького інституту на вибір глядачів, що зручніше. Угу. Тобто у всіх цих містах фільми одні ті, які так, ви вибрали, програма, і вони програма однакова. Окей, а які відгуки протягом фестивалів, да, це вже 17-й фестиваль, які відгуки довелось чути тобі, твоїй команді, як, наскільки відгукується українцям французьке кіно і що їх вражає більше, да? Ну, загалом французький кінематограф дуже популярний серед глядачів в Україні. Мені здається, один з найпопулярніших, звісно, після голівудських фільмів. От французьке і британське кіно дуже полюбляють українці. Звісно, в першу чергу комедії чи романтичні стрічки з Ейфелевою вежею та поцілунками. Але, я сподіваюся, завдяки ось цим легким комедіям, мелодрамам ми можемо показати і більш глибоку, більш інтелектуальнішу сторону французького кінематографу, тому що вибрати є з чого.
Скажи, щодо таких форматів, як, наприклад, обговорення, фокус-групи якісь, бо дуже часто на фестивалях створюються фокус-групи, як це правильно називається, обговорення фільмів, наприклад, з кінокритиками, да? Або з кураторами фестивалів після показу. Чи плануєте ви цього року запроваджувати цей формат? Ну, у нас такі формати існує на фестивалі «Тижні критики», Київському тижні критики, проходить в жовтні, в жовтні місяці. Формат обговорення є в Французькому інституті. Вони періодично проводять кіноклубні покази і у себе в медіатеці в Французькому інституті, і, здається, в інших локаціях, в тому числі в кінотеатрі «Жовтень», коли представник Французького інституту аудіовізуал аташе, яка займається саме, який представляє саме французький кінематограф в посольстві, в Французькому інституті, обирає класичні картини та обговорює їх з глядачами. Тому, знову ж таки, раджу глядачам, поціновувачам кінематографу підписуватись там на розсилки, на новини Французького інституту. Вони багато працюють з кіно. І ще навчають французький. І ще навчають французький. Можна дивитись, вчити. Не такі вовки, як його малюють. Ну, так. Дуже креативні постери. Добре. Хотів спитати, що до переглядів, так? Це будуть мовою оригіналу і субтитрами. Так, ми показуємо всі наші фільми мовою оригіналу з субтитрами. Я знаю, багато глядачів не любить читати, оскільки їх відволікає кіно, але мені здається, варто слухати французьку оригінальну звукову доріжку, тому що актори, яка б гарна озвучка, який би гарний дубляж не був, все ж таки оригінальна гра акторів буде переважати. І тому насолодитися цією грою, я вважаю, це дуже багато чого вартує, так. Ну, це інша справа, да? Коли ти чуєш, наприклад, дубляж або озвучку, коли ти чуєш наживо, як говорить та чи інша людина, зірка, не зірка, не важливо, актор, да? Кіноактор. Ну тут, дивись, така історія, що ті, хто знають французьку, їм легше прийти подивитися французькою, да? Хто не знає, наприклад, їм потрібні субтитри. Тут така може бути невеличка ділема, знаєш, або залишати оригінал, і тоді менше може прийти людей, хоча вони зацікавлені, або робити і субтитрами. Мені здається, це оптимальний варіант на так, сьогодні. Так, ми показуємо субтитрами. Ну, в принципі, частина з цих фільмів пізніше буде виходити в прокат, кінотеатральний прокат, і вже в прокаті ці картини будуть демонструватись з українським дубляжем, і можна буде не читати, а слухати. Але в рамках фестивалю ми показуємо картини з субтитрами. Ну і до того ж, ті, хто добре знає французьку, вони, в принципі, не будуть піддивлятися під можуть, субтитри. А ті, хто погано, да, можуть вивчити. Ну, всім це добре. Логічно. Добре, а давай про міста поговоримо. Це якась там, скільки, сім міст. Як обираєте, чому саме ці міста України також беруть участь у вечорах французького кіно? Ну, насправді, от в цих містах, з якими ми працюємо, є представництво французького посольства, це французькі альянси, які, наскільки я розумію, також навчають французькій мові і ведуть якусь культурологічну діяльність в цих містах. Тому ми в першу чергу працюємо саме з ними, де у нас є умовна підтримка на регіональному рівні, де ми можемо отримати додаткову якусь рекламу, промоцію нашим подіям. Угу. За скільки ти вже є програмним директором фестивалю? От скільки я, мабуть, працюю в Артхаус Трафіку, це вже 10 років точно є. 10 років. Так, а скажи, довго. От від самого початку, да, умовно, там з якого це в нас виходить, 17-й, там з 7-го. Середини. Середини. А кількість міст збільшується, чи це залежить від того, наскільки там поширена французька культура, французькі французькі центри, наприклад, вивчення мови або що. Кількість міст, які беруть участь у фестивалях, збільшується з кожним роком? Ну, у нас залишаються завжди ось цих 7 базових міст, так, основних. Іноді додаються ті чи інші міста, якщо кінотеатр до нас звертається з проханням показати кіно у себе. Вінниця часто співпрацює з фестивальними проєктами. Але з тих чи інших причин вони іноді відпадають, потім повертаються. Це залежить від їх розкладів, інших розкладів прокату фільмів, інших фільмів. Угу. Тобто, якщо там перетинається, є якась суперхітова, наприклад, прем'єра, да, то може бути менш пріоритетів фестивальна, так, да, історія. Так, так, так. Але якщо є час, можливість, зазвичай беруть ще декілька міст.
Окей, а скажи також, люди дуже цікавляться, так, які приходять на фестивальні події, чи будуть якісь, наприклад, інтерактиви? Розумію, що в рамках, да, карантинних обмежень ви створюєте це. До речі, карантинні обмеження, проанонсуй, будь ласка, що потрібно мати, хоча я думаю, що люди, ви вже знаєте, що з собою вам потрібно, аби в рамках карантинних обмежень в Україні ходити на культурні заходи, але давай з тобою ще раз нагадаємо, щоб люди знали, бо буквально вчора, гортав Фейсбук, і на одній зі сторінок культурного центру люди в коментарях пишуть, що чому ви не пишете, що потрібно брати з собою там ПЛР-тест, довідку про одужання або ковід-сертифікат, тобто, ну, можливо, хтось не знає, або, можливо, сподівається, що без нього можна буде якось пройти. Скажи щодо тих документів, які ми маємо з собою тримати під рукою, коли йдемо на фестиваль французького кіно. Ну, як і будь-яка культурна, культурологічна подія, ми слідкуємо за дотриманням законодавства про боротьбу з поширенням ковіду, і тому, як на будь-який інший показ в кінотеатр, потрібно брати маску, треба мити руки, треба предоставити документи, які підтверджують, що ви зробили вакцинацію, чи що у вас немає ковіду на даний час. Це якраз ПЛР-тести. Із-за ковіду наше відкриття буде проходити якраз в такому зменшеному форматі. Зазвичай ми пригощаємо наших гостей вином, ще чимось. Але в цьому році якраз, щоб мінімізувати оцей контакт людей між собою, щоб не давати їм можливість знімати маску, ми нічим пригощати не будемо. Mm-hmm. Хоча будуть декілька сюрпризів, але для цього треба буде дочекатись кінця показу фільму. Класно, тому дочекайтесь. Так, і приходьте обов'язково. Думаю, у нас все буде хорошо. Кінотеатр «Жовтень» слідкує за дотриманням чистоти, порядку. Я думаю, ніхто не захворіє. Окей, слава Богу, слухай, кілька сеансів буде проходити протягом одного дня, маю на увазі кілька показів. Де можна знайти інформацію так про сам фестиваль, де можна подивитись розклад показів фільмів? Розклад показів є, звісно ж, на сайті кінотеатру «Жовтень», де можна і купити відразу квитки. У мене декілька людей питали, чи можна розраховуватись ковідною тисячею. Да. Я нагадаю, що, звісно ж, можна. В зв'язку з тим, що прекрасно. Це кінотеатр, кіносеанс. Будь ласка, витрачайте ці чудні гроші на кіно. Також розклади і інформацію про фільми можна подивитись на сайті чи Французького інституту, чи Артхаус Трафіку. Прекрасно, прекрасно. Ну, слухай, мені здається, ми з тобою все, що можна було розказати людям, розказали. І далі вже люди, шлях за вами, ви можете вже йти і дивитися по 9 лютого в кінотеатрі «Жовтень» вечори французького кіно. Обирайте собі те, що вам до вподоби, або просто заходьте, бронюйте всі 5 фільмів на ті дні, які вам зручні, і ходіть дивіться французьке кіно. Ну і не забувайте так про документи, які вам необхідні, щоб потрапити на сеанс. Це ковід-сертифікати. Найзручніша штука. Не знаю, як в тебе є? Так, так. Ковід-сертифікат. Так, звісно. Ну, це зручна штука. В телефон закинув, все, забув в дії. Да? Підтягнув дії, все, забув. Входиш, де його питають. Його питають у багатьох місцях, друзі. Показали і відпочивайте. Ну, це сучасні реалії, у яких нам, попри те, дає змогу відпочивати. А буквально кілька слів від тебе, можеш в ту камеру запросити людей, які побачать наш з тобою запис, да, інтерв'ю на YouTube-каналі і почують в рамках прямого ефіру на Київ.FM. Та, будь ласка, приходьте на покази вечорів французького кіно з 3 лютого в кінотеатрі «Жовтень». Далі ми мандруємо Україною, будемо з фестивалем у Львові, Харкові, Одесі, Дніпрі, Рівному та Запоріжжі. До зустрічі в кіно. Клас. Ілля, дуже тобі дякую. Дуже тобі дякую. Власне, побачимось вже на вечорах французького кіно. Так. І будемо разом передивлятися хітове французьке різножанрове кіно. Дякую. Друзі, ну а з вами ми вже побачимось наступного тижня в рамках «Кіно Київ». Звати мене Микола Полосін, і вже наступного тижня буде новий кіномейкер, кіногість, я їх називаю кінопрофі, з яким також будемо говорити про це неймовірно вражаюче кіно. До зустрічі. «Кіно Київ». Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. «Кіно Київ». Уікенд. На Київ FM.